добрий вечір до старих і до малечі. Ми приносимо новину про народження дитини, про народження Месії і чудесні Божі дії. Тож сідайте, як вам зручно, ми розкажемо дуже влучно. Що за звуки? Хто ці люди? Що зі мною зараз буде? У дорогу я пустився, напевне заблудився. Як же я тут опинився? Мир тобі, радій людино, ти зустрінеш Бога Сина, прагнути Різдва безмежно, тож усе буде належно. Не лякайся, зупинися, на початку помолися, вирушаємо в дорогу, і за це подякуй Богу. Дуже добре, що в дорогу, я упав уже в тривогу, бо Різдво вже близенько, а роботи багатенько, скільки всього ще купити. І житло причепурити, готувати, прибирати, пилососити і прати. Скільки всього слід зробити, щоб чудо пережити і рожденного зустріти. Тож не гаймо часу, друзі. Я із картою не дружу, щоб не впав я у тривогу, на базар вкажи дорогу. Чоловіче, зупинися і навколо роздивися, бо у тім Господнім плані ні базару, ні ашану. Бог почув твої бажання, тож забудь приготування, йди до Господа сміливо, і тоді побачиш диво. Тож рушаймо у дорогу. Слава Богу! Слава Богу! Іду вже не одну годину, і від втоми просто гину, а навколо полонини, і нема ані людини. Але ж ні, я чую звуки, бачу ноги, бачу руки. Пастушки несуть ягнята, треба дорогу розпитати.